Водій вантажівки В'ячеслав Шила їде з Львівської області в Маневичі. Зупинився на в'їзді у Луцьк. Ситуацію на дорогах коментує так. Почали посипати оце на в'їзді в Волинську область. З Львівської в Волинську область. Це я зустрів першу машину. І це я більше ніде не бачив. Ми стоїмо, тому що на даний момент їхати зараз по городі чи скрізь, це самі создаємо пробки. Нам тяжко їхати і легковим тяжко їхати. І для роботи дуже доїхати по такому ожеледиці це дуже важко для такої машини навіть. Як думаєте, скільки тут будете стояти? Чого чекаєте? Чекаємо, щоб трошки посипали, розбили дорогу, та й будемо їхати. Із Луцька виїжджає водій вантажівки Віктор Келлер. Каже, до подорожі готуються завчасно. Їду на кордон, передаю Щасливську і колійки великі. А де саме великі? Ягодин і Краківець. Як обично, як завжди, готуємося в дорогу, щоб не той. Сіль з собою є. Случай чого, то сіллю посипаємо. І так потихеньку то йдемо. З Горохова на Луцьк їхав, було якраз посипачка їхала. Частина дороги була посипана. І з Рожиш їхав, то їхала переді також машина. Посипала часто. Дорожник Юрій Ришкевич розповів, на розчистку доріг виїхали 56 машин. Обробили усі напрямки піщано-соляною сумішю та технічною сіллю. Повторно вже проводиться обробка по напрямку Луцьк-Горохів. Повторно на Володимир-Волинськ і М07 зараз приступили до обробки Київ-Коваль-Ягодин і також Маневицький напрямок. Зранку найбільше тягучок було біля міста Луцьк в напрямку на Забороль, на Володимир-Волинськ. Прийшлось додатково знімати з іншої ділянки дороги одну КДМ-ку, направляти на цей напрямок і за годину-півтори, в принципі, тягучка була вже ліквідована. Обмежень по забороні руху в області ми не вводили, в сусідні області вводили. Дорожник каже, у випадку погіршення погоди є можливість залучити на розчистку доріг 260 машин. Вадим Панафідін, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.